На асфальті цегла, біля будинку обурені мешканці. У даху багатоповерхівки чимала дірка. Люди, які мешкають по Соборній 326, бояться ходити біля свого будинку. Кажуть, не хочуть опинитися під цегляним завалом. Вчора у нас оцей каньок неоднократно обвалилося по цегли по дві. А вчора обвалилася ціла купа цієї цегли. В нас в домі є маленькі діти, є діти в колясках, і вони сюди виходять, і хто ж може вбити дитину. Ладно, дорослого може, але ж діти, і хто буде відповідати за смерть чи покалічить когось? То будь ласка, зробіть вже той ремонт, кінець кінців. Люди вже понад 10 років звертаються до місцевого ЖЕКу, в міське управління житлово-комунального господарства та до керівництва міста. Однак постійно отримували лише відповіді, що ремонт робитимуть найближчим часом. В ЖКП Центральному були приписані ми, вони нічого не зробили. Скільки років, казав Юра, он сусід. Тепер в Сонячне будемо писати вже 10 років знов, коли порядок буде. А перерахунок? Ми зараз взагалі між небом і землею, ми нікому не потрібні. Нікому не потрібні. І якщо щось коснеться, то вони, а договори не заключені, а присилати квартплату, це договори заключені. Остання прийшла відповідь від Володимира Хомка. Міський голова пообіцяв розглянути питання про проведення капітального ремонту покрівлі у будинку при формуванні плану капітального ремонту житлового фонду міста. Написаний цей лист 12 січня 2010 року. Пане Хомко, я звертаюсь до вас. За вас я голосувала два рази, бо ви були хазяїном в Горводоканалі. Як хазяїн міста ви не відбулись. От результат. Трагедії не сталося. Але випадок, тому що випадок відбувся в 7 годин вечора. А якби не це було в день, то була б трагедія. Треба зберегти те, що є. А ви його розвалюєте. Розвалити легко. Полагодьте нам кришу і під'їзд. У ЖЕКу одразу створили комісію, яка виїхала на місце події та обстежила дах. Голова цієї комісії, начальник ЖКП «Сонячне», на балансі якого і перебуває аварійна багатоповерхівка, повідомив, що його підлеглі будуть робити поточний ремонт даху. Причиною падіння карнізу стало його намокання. А намокання відбулося із-за того, що проржавів, і напевно вже давно він проржавів, настільний жолоб. І при огляді його зовнішньому його не видно. І дощові води, напевно, не один рік, вони попадали якраз між цеглу оцього самого карнизу. І він намокше, і він обвалився не весь, а частка його. Капітальний ремонт будинку в 2012-му робити не будуть, але Ярослав Сахнюк пообіцяв включити його до списку таких, які цього найбільше потребують у наступному році. Олександр Туз, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.